Стрельнули. Так. А воно ти звуком пишеш, так? Да? Так. Да. Да? І що ми... Сидіть. І ось якщо нам цар не принесе, ми не вип'ємо, наверное, сьогодні нахуй. А ну йди бутилочку з машини неси быстренько, йди неси. То треба було ще, Дімка, піти туди-сюди, як він заправить, бере. Давай, мій хороший, давай.